Вони хочуть заробляти і не хочуть обирати, сидіти голодними чи гинути від коронавірусу. На Буковині близько сотні підприємців з Калинівського, найбільшого непродовольчого ринку регіону, влаштували пікет проти жорстких карантинних обмежень. Вимагати права на роботу мітингувальники прийшли просто до мерії. І попри те, що Буковина перебуває нині у червоній зоні, посадовці дозволили ринку працювати. Рішення ухвалив міський голова. Відколи минулого тижня ринок зачинили, протести власників яток не вщухали. Підприємці твердять, що за час вимушеного простою зазнали чималих збитків, а працювати онлайн їм, мовляв, не підходить. Спершу вимагали компенсацій, згодом просили відчинити ринок. Та чи на базар підуть покупці, чи згодні вони наражати себе на небезпеку, наразі не зрозуміло. Так чи інакше, відзавтра Калинівський базар офіційно буде відчинений. Нагадаю, у червону зону чернівці потрапили минулого понеділка. За останню добу там зафіксували 409 нових випадків інфікування. Ми хочемо працювати. Компенсація нам навряд чи поможе, і наша влада не має можливості робити компенсацію. Ми дотримуємося всіх карантинних обмежень. На базарі майже взагалі пусто, пусто. Ще такий один локдаун, і взагалі базар можна просто крест ставити на базарі. Наказано, що є заборона роботи ринки змішаного типу. І справді ми не дочекалися роз'яснення, тому приймаємо рішення, що відкриваємо ринок із завтрашнього дня.